України Мариною Лазебною. Вона гостя подробиць тижня. Пані Марино, я дякую, що у вихідний ви знайшли час для цієї бесіди. Ну, давайте почнімо з головних пунктів накопичувальної системи. Наскільки вона страшна, чи варто лякатися українцям? Що мені і ще мільйонам наших глядачів варто про неї знати насамперед? Ну, давайте, по-перше, я скажу, що і президент, і уряд ми чітко заявили і задекларували, що якщо нічого не робити в країні і буде та система солідарна, яка є сьогодні, то не варто розраховувати на гідні пенсії. 77 країн світу. Ви знаєте, ми аналізуємо в міністерстві 77 країн світу. Всі мають накопичені системи, накопичувальні рахунки люди мають в цих країнах. Вони різні моделі, різні внески там і так далі. Але у людей є гідне пенсійне забезпечення. Це рахунок людини, куди він відкладає з своєї заробітної плати, за нього відкладає роботодавець, це як правило, і це є власністю людини. Потім, коли приходить, і, до речі, цей ресурс, він потім накопичується, це є ресурс в економіку. Він працює. Це довгий інвестиційний ресурс, який потім дає людині, коли виходить на пенсію, до солідарної, мати ще ту пенсію накопичувальну, яку він собі накопичив за свої трудове життя. Якщо, Олексій, ви і я, от не буде цієї накопичувальної системи, у нас з вами буде ризик. Ми з вами будемо залежні від того, яка буде політична сила через 30 років, як вони будуть перерозподіляти кошти державного бюджету. Угу. Чи вони нам з вами дадуть по 100 гривень, чи не дадуть по 100 гривень. Чи вони будуть знати про наші проблеми, чи не будуть. Ви зрозумієте, ми будемо з вами залежні. Тому і хочеться в країні, так як у всіх країнах світу, надати і створити умови для того, щоб кожен собі накопичував. Чи не буде як з накопиченнями під час як було під час Радянського Союзу, коли люди самі собі накопичили, це була не пенсійна програма, але все це потім згоріло. Не буде. Де гарантії? Хто буде забезпечувати збереження цих коштів на рахунках особистих громадян? Це буде той же пенсійний фонд? Чи це будуть приватні якісь це історії? Це будуть приватні фонди. Тобто людина, коли ми введемо цю систему, ми, до речі, її відпрацювали, ми показали, яка має бути модель. Людина вибирає або накопичувальний фонд, або банк, але не з усіх, які є сьогодні і це будуть в Україні. Точно не державні. Недержавні, дивіться, будуть накопичувальні недержавні пенсійні фонди або банк. Людина вибирає з тих, які допускає регулятор до участі в цій системі. Це хто такі регулятори? Це комісія по цінним паперам і Національний банк. Тобто будуть вимоги до таких інституцій. Крім того, ті, хто люди не зможуть визначитись, ну, то вони не знають, буде створений державою фонд, але він буде так точно працювати, як недержавний пенсійний фонд. Недержавні пенсійні фонди в Україні працюють 16 років. Але якщо подивитися на оцю мапу, де 77 країн, то ми є останні, за нами тільки Пакистан. Тобто недержавні пенсійні фонди працюють, люди накопичують. 1 мільйон людей там є в цій системі. Люди мають внески. Ви, до речі, теж робили сюжети. Я з вами абсолютно погоджую, що пенсійну реформу треба домовлятися. Вона вже не те, що не на часі, вона вже позавчора мала бути. За ці 16 років кожен уряд казав, потрібна накопичувальна система. Але чому сьогодні перетворюється в те, хто громче, голосніше закричить, що це шахрайські схеми? От у нас політики так відбувається, розумієте? Давайте поговоримо про те, наскільки буде безболісним перехідний період від одної системи до нової. Це дуже важливе питання. Чи встигну я за цією накопичувальною системою до своїх 65 років вже накопичити достатній розмір собі виплат? Дивіться, що сьогодні передбачається? Передбачається, що всі працюючі люди, навіть ті, за яких платить сьогодні держава внески соціальні, це ті, хто діток доглядають, або військові наші, які служать, да? Ми їх теж всіх включаємо в цю систему. Це обов'язкова накопичувальна система. Питання єдине. Який внесок взяти? 2%, що платила людина, чи і роботодавець, чи, наприклад, як ми запропонували. От прем'єр, він сказав. Одразу роз'яснення для глядачів. Тобто всі працюючі люди, 35-річні, 45-річні, це будуть учасниками системи. Вони будуть учасниками системи. Крім двох категорій. Крім двох категорій, які, я вважаю, повинні мати можливість добровільно брати участь. Хто ці люди? Це фізичні особи-підприємці. І друга категорія – це люди, кому за 50. Це моя особиста, як міністра, позиція, тому що там за 10 років, можливо, не зможуть вони багато накопичити, і тоді треба буде людям пояснювати, чому такі накопичення. Тому от всі працюючі, які
які я назвала, ті, хто добровільно, вони будуть мати участь, мати право брати участь у накопичувальній пенсійній такій системі. Тепер питання внеску, який має бути внесок. Прем'єр сказав, нам треба зробити таку систему, щоб не обтяжувати не бізнес, не людину. Тому й було запропоновано в рамках сьогоднішнього єдиного соціального внеску 2% відкладати на рахунок людини, це робить роботодавець, і людина в рахунок свого бонусплати... додавати, скільки звичайно, я хочу. Звичайно, ми теж це передбачаємо, що людина може сама доплачувати на свій рахунок. А другу частинку платить теж людина, але за рахунок податку з доходів фізичних осіб. От така система є. Але ми зараз, от про що ви сказали на початку, про що ми домовилися? Ми домовилися подивитися і на компенсатори, чи ми потягнемо, тому що у нас не дуже проста ситуація в економіці. Ну, враховуючи ще нинішні борги пенсійного фонду. І ми вирішили подивитися, ще порахувати все ж таки не 2,2, а 1 і з бюджетної програми. Тобто ми хочемо, щоб податки поверталися людям. Чого на їх чекати пенсіонерам нинішнім, які вже отримують пенсії? Це не для них система. Це система для молодих людей. Це система про те, щоб вони не виїжджали в ці країни, про які я кажу, де ця система працює і дуже добре себе вже зарекомендувала. Це нинішнім пенсіонерам нема чого переживати. Вони будуть так само, ну, їх буде фінансувати пенсійний фонд, який за рахунок працюючих наповнюється, і там для пенсіонерів нічого не, ну, такого не передбачається критично. Вони не будуть як ущемлені, і про них ми теж будемо дбати. Але це питання майбутнього. Я зрозумів. Сподіваюся, що зрозуміли і більшість наших глядачів стали більше розуміти, які пенсійні реформи, що змінить в їхньому житті пенсійна реформа. Дякую вам за цю розмову. Міністр соціальної політики України Марина Лазебна була гостею подробиць тижня. На все добре, пані Марина.